Понад 80 робіт художників із Кам'янця-Подільського представили у Чернівцях. Із розмаїттям творчих задумів митців знайомився Іван Сірецький. Він і розповість подробиці. Виставка «Мистецький оберемок Поділля» триває у Центрі культури «Вернісаж». Тут представлені картини як знаних митців, так і студентів Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Це роботи такого творчо-навчального типу. Це така презентаційна виставка про те, як працює наша кафедра, як працюють викладачі, як працюють студенти. За словами Івана Гуцула, молодих художників перш за все навчають базових технік живопису. Ми спрямовуємо наших студентів все ж таки на більш нашу таку українську ментальність. Студент має оволодіти основами реалістичного живопису, рисунку і так далі, щоб він міг потім вільно, технічно володіти засобами мистецтва при вираженні своїх якихось таких творчих задумів. А натхнення для реалізації мистецьких ідей часто приходить неочікувано і спонтанно, розповідають учасники виставки. Одної зимової ночі я вийшов на балкон попити кави і побачив тільки місяць, який починає заступати хмари, і якось мене так надихнуло. Так з'явилась картина «Зимова ніч». Також, за словами художників, об'єктом натхнення є рідне місто. Саме місто Кам'янець-Подільський, воно є таке мистецьке місто, де зроблено значний вклад, внесок в творчість і взагалом мистецтво України, навіть всього світу. Попри географічну близькість до Чернівців, творчі ідеї митців із двох міст дещо відрізняються, каже Іван Гуцул. Кам'янець-Подільський – це місто на камені, там фортеця, там є старинні такі будівлі. Чернівці більш такого, більш проєвропейського напрямку, там трошки своє, але взагалом це вирізняє лише індивідуальну творчість художників. Працівники вернісажу кажуть, виставка привернула увагу великої кількості чернівчан, зокрема молоді, розмаїттям представлених робіт. І пейзажі тут, бачите, є, і портрети. У нас на столі лежить книга відгуків, і відгуки дуже-дуже позитивні. І це говорить про те, що виставка, бачите, користується дуже великою популярністю. Насправді було дуже багато відвідувачів, цікавить людей роботи нового плану, скажімо такого, тому що тут саме представні роботи таких факультетів, яких немає в нас в Чернівцях. Відвідати виставку «Мистецький оберемок Поділля» можна до 6 березня, а вже 9-го відкриють експозицію буковинських художників, присвячену Шевченківським дням. Іван Сірецький, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.